Шановні друзі, я, звичайно, мав би зараз принести глибоке співчуття родині Аркадія Бабченка, але я не буду цього робити. Я навпаки хочу привітати його родину, вас усіх, увесь наш світ, який спостерігає за цим дійством, і привітати Аркадія Бабченка з його третім днем народження. Аркадій, студію. Аркадій, якщо можна, я тільки буквально ще чуть-чуть завершу. Я дуже радий, що у вас такі емоції.